Чому жителі Закарпаття так стоять за єдинство Української православної церкви? Православні русини в Америці і у нас вдома розуміють, що коли йде напад на канонічну церкву, неважно, було то напад на сербську православну церкву, коли ми були в складі Чехословакії, або напади на українську церкву, нам, русинам, ясно єдно – це напад і на нас. До сих пор в Америці пам'ятають ту славну історію православ'я в Америці, котра зв'язано в основному із русинами. Повторю всім і напомню всім, що православ'я в Америці, то православне движення, почали русини, котрі потім у свій рух включили і представників других народів. Це особа окрема тема. Повторюся, нападіння на єдинство Української православної церкви – це покушення і на канонічне православ'я Закарпаття. Як ми були в Подкарпатській Русі, канонічне православ'я Сербського патріархата, і ніколи у Закарпатті, напомнимо, не существувало Українська церква. Ніколи. Просто ніколи. А сьогодні її насильственно вводять державні чиновники. Якщо хтось з переселенців хоче у Закарпаттю мати якусь ПЦУшну релігію, має право, але почему він має угрожати нам і захвачувати наші храми, як у діловому? Що це за практика? Як це було б, якщо б грузинська церква пішла і в Арменії захвачувала армянські церкви? Або наоборот. Армянська церква пішла в грузинську і від грузинів захвачували грузинські храми. Як це новостворена така чиновниками структура ПЦУ має прийти в Закарпаття і тут захвачувати наші храми, причому з порушенням державних законів. Як би того не було, то вічнося тягнути так не буде. Всі люди, які тим займаються, всі і в силових структурах, і других, фіксуються юристами, і в нужне время ці фамілії всплиють, як люди, котрі нарушали закони, а їх злочини можуть і мати таку силу, що безвременно. Тобто постійно, де б вони не були, і через 50 років вопроси можуть бути підняті. Там, де говориться про геноцид, етноцид, насильственне уничтоження, там ці вопроси безвременно завжди будуть стояти на повестці дня.